письмової заяви не було. Так прокоментував виконуючий обов'язки головного санлікаря Миколаївської області Володимир Клочко слова щодо нібито порушень при відборі біологічного матеріалу у людей з підозрою на COVID-19. Ми вчора збирали комісію через цю заяву, хоча письмової заяви не було. Оксана Іванівна, Павло Васильович, інфекціоністка Світлана Федорова брала участь. І до 11-ї ночі ми уточнювали всі моменти. Щодо заяви, це все неправда. Сьогодні заступник Ляшка Віктора Кириловича Черненко Людмила Миколаївна, ознайомившись зі всіма нашими питаннями протокольними, вона підтвердила мені, що ми працюємо вірно буферним розчином. Не треба казати, яка з речовина. Вона спеціально приготована роками, десятиліттями. Спеціальний розчин для проведення досліджень на всі вірусні захворювання. Заява виникла ні звідки і безпідставна. Це все неправда. В ході брифінгу Володимир Клочко, а також заступниця начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Оксана Черненко сказали, що публічних вибачень через заяву не вимагатимуть. Ми вже звикли до всіх обвинень. Ми створили комісію спільним наказом управління і лабораторного центру. Комісія працює, комісія буде переглядати і правила забору, як робиться забор матеріалу мобільними групами, як забирають матеріал в нашому обласному центрі лікування інфекційних хвороб, як працює вірусологічна лабораторія. Але той факт, що на тих же самих середовищах транспортних, як це прописано знову ж таки 722-м наказом МОЗ, сьогодні виявили позитивні результати, свідчить про те, що якщо воно є, то воно є, а якщо його немає, то його немає. Нагадаємо, про це йшлось 10 квітня під час сесійного засідання обласної ради. Про те, що перевірка проводилась з порушеннями, заявив начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Водночас отримано інформацію, що медичний персонал вказаних лікувальних закладів допускає грубі порушення при відборі біологічного матеріалу у осіб, в яких є підозра на захворювання коронавірусної інфекції. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок Епіфендор 1 і 5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.